Новий навчально-практичний центр у професійному промисловому ліцеї, де готуватимуть робітників професій верстатник широкого профілю та оператор верстатів з новим програмним керуванням, урочисто відкрили у Первомайську. Запросили на захід і наших журналістів. Новий навчально-практичний центр з виробничими професіями у Первомайському професійному промисловому ліцеї під Новий рік. Такий проєкт – результат реформування освітньої галузі та грантової діяльності Департаменту освіти Миколаївщини спільно з виробничниками. На його реалізацію залучено більше 5 мільйонів гривень і проходив він в два етапи – перший – ремонт приміщення, другий – придбання та доставка обладнання. Куратори проєкту кажуть, це майбутнє нашої України. Нове обладнання – це підготовка, якісна підготовка нових кваліфікованих робітників, наших оцих гарних учнів, які будуть конкурентно спроможні на ринку праці. Це підготовка, якісна підготовка і вимоги інші до самих майстрів виробничого навчання. Це змінюється філософія відношення до професійної освіти нашого населення. Це економіка Первомайського міста Первомайська, Первомайського району і взагалі нашої області. Це перспектива, це розвиток професійно-технічної освіти. А професійно-технічна освіта – це економіка нашої України. Хочу зауважити, що у нас сьогодні дійсно безпрецедентна подія. Чому? Тому що вперше за історію 30-летньої років незалежності України до професійно-технічної освіти керівництвом обласної державної адміністрації залучено приблизно 30 мільйонів гривень на оновлення матеріальної бази. Такого не було ніколи. Це і кошти міжнародних програм, це і державний бюджет, це і обласний бюджет Миколаївської області. Таких центрів на Миколаївщині буде два. Один у Первомайську, другий у Маринівці. І обидва презентуються під Новий рік. Професія верстатника у Первомайському промисловому ліцеї має давні традиції. Тож її підтримку директор ліцею вважає знаковою. Навчально-практичний центр відкривається в кінці календарного року. Це підсумок роботи. Підсумок роботи всього колективу за весь календарний рік. Я хочу сказати, що початок професії верстатник широкого профіля починається з далекого 1982 року, коли на базі заводу «Фрегат» було відкрите технічне училище номер 6, де готували 4 професії – токарь, фрезерувальник, швачка і електрозварник ручного зварювання. І на сьогоднішній день так складається, що дві професії – токар і фрезерувальник – складають у собі професію верстатник широкого профіля. Тішаться новому обладнанню і учні ліцею. Кажуть, це велике підспір'я у володінні професією, у здобутті навичок та компетентностей. Ну, да, щоб вичити деталі, бо старих неудобно, нові неудобніші. Набагато легше на них точити, ніж на старих. Ну, для мене це як отлічно, чи нові знання будуть. Як легше буде мені в подальшому житті. Підтримують такі проєкти і обласні депутати. Кажуть, в умовах реформування це важливо. Ми маємо створити умови, коли виділення коштів буде не по остаточному принципу, не по наявності коштів в бюджеті, а забиті і створені умови, щоб в подальшому ми мали ті професії, які створять сьогодні можливість нормального працювання безперебійного підприємства, які створюють матеріально осяжні цінності. Первомайська громада на перспективу самостійно буде обирати необхідні для регіону професії і підтримуватиме їх фінансово. Початок уже покладено. Верстатники та їхня затребуваність уже підтверджена місцевими підприємствами, тож професійно-технічній освіті бути. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні».